Експоцентр Вінницької торгово-промислової палати представляє з 17 по 20 листопада міжрегіональну універсальну виставку «Ярмарок. Зимові обнови». На виставці будуть представлені одяг, взуття, трикотаж, головні убори, шкіряні та хутряні вироби, а також багато інших товарів від вітчизняних та іноземних виробників для зимового сезону. Відвідайте виставку «Зимові обнови», яка відбудеться з 17 по 20 листопада за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 68.